У ПУЕТ презентують проект Офісу Erasmus Plus ЕСОП здійснення захисту інтересів студентів шляхом ведення посади омбудсмена в Україні. При цьому координатори наголошують, відтепер студенти матимуть надійний захист. Перший студентський омбудсмен у ПУЕТ Василь Карманенко, який здобув перемогу в ході передвиборної кампанії дебатів між претендентами на посаду та за результатами публічних виборів. Новобранець у своїй роботі обіцяє дотримуватися основних принципів. І є три ключові напрями роботи. В першу чергу це безпосередній захист прав, свободи і інтересів студентів, медіація конфліктів і робота з їх попередження, а також представлення студентів в органах місцевого самоврядування та органах державної влади. Студенти нововведенням задоволені, вважаючи його новою платформою для розвитку. Вони зазначають, що між омбудсменом і студентами є взаєморозуміння та конструктивний діалог. Член робочої групи проекту Erasmus Plus ЕСОП здійснення захисту інтересів студентів шляхом уведення посади омбудсмена від ПУЕТ Інна Пахомова розповідає, що сам проект розпочався у 2017 році та триватиме до 2019. А сьогодні презентують результати діяльності проекту відкриття офісу студентського омбудсмена. Коли ми розпочали свою роботу над проектом, спочатку у нас були навчальні візити до країн Європи, де ми вивчали досвід функціонування і розвитку інституту омбудсмена вузів Європи. Щоб визначити, яким має бути студентський омбудсмен ПУЕТ, серед студентів проводилось обговорення та дискусії. Студентський омбудсмен обирається терміном на один рік, проте ми повинні забезпечити сталість функціонування нашого проєкту, тому я хочу вам сказати, що в нашому університеті студентський омбудсмен повинен існувати не менше 5 років. На думку ректора ПУЕТ Олексія Нестулі, студентський омбудсмен покращить життя як студентів, так і викладачів. Думаю, така посада омбудсмена, яка незалежна ні від ректорату, ні від ректора, ні від викладачів, розширює їх можливості саме в цьому сенсі. А для нас, і для ректорату, і для викладачів це, знаєте, додатковий такий чинник, який мотивуватиме робити свою більш роботу якісно і відповідально. Відтепер уповноважений із прав студентів Василь Карманенко прийматиме студентів у своєму офісі в Полтавському університеті економіки та торгівлі.